До уваги жителів міста Одеса. В Одесі запровадять затяжну комендантську годину. Розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка лише на території міста Одеса запроваджено комендантську годину з 22 години 00 хвилин 1 травня 2022 року до 5 години ранку 3 травня 2022 року. Заборонено перебування людей у зазначений період часу на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Увага! На іншій території Одеської області режим комендантської години залишається без змін, тобто з 22 години вечора до 5 години ранку. Робота транспорту. Громадський транспорт у зазначений період комендантської години часу в місті Одеса працювати не буде. У зазначений період часу комендантської години буде повністю зупинена робота залізничного вокзалу міста Одеса та автостанцій, розташованих у місті. Автостанції «Привоз», «Старосінна», «Привокзальна» та «Центральний автовокзал» у місті Одеса. Про введення обмеження поінформовано перевізників, які здійснюють перевезення на території області, та перевізників, які здійснюють перевезення з інших областей України до міста Одеса, а також міжнародних автомобільних перевізників Румунія, Болгарія, Молдова, Польща. Додаткова інформація про обмеження роботи транспортної інфраструктури міста доведена до відома автостанцій Миколаєва, Вознесенська, Первомайська. Категорично заборонено пересування містом власним автотранспортом у зазначений період часу комендантської години. Робота підприємств та організацій. Без змін в місті Одеса працюватимуть лише підприємства та організації критичної інфраструктури, швидка допомога, ДСНС тощо. Керівникам підприємств, установ та організацій безперервним циклом виробництва, що здійснюють свою діяльність на території міста Одеси, необхідно забезпечити подання Департаменту економічної політики та стратегічного планування обласної військової адміністрації до 16.00 30 квітня 2022 року списків осіб, прізвище, ім'я, по батькові посада, які будуть задіяні в роботі зазначений період часу комендантської години для пересування містом Одесою, необхідних для забезпечення виробничого процесу, у разі відсутності у них спеціальних перепусток. Одеська обласна військова адміністрація передасть дані списки до коменданта Одеської області для подальшого доведення до особового складу блокпостів та патрулів. Керівники підприємств, установ, організацій усіх форм власності, що здійснюють свою діяльність на території міста Одеси, своїм рішенням та розпорядженням мають оголосити 2 травня вихідним днем і перенести його відпрацювання на інший період в робочому графіку підприємства. Вигул собак дозволяється поблизу будинку, не віддаляючись від місця проживання, з максимально коротким часом прогулянки. При собі мати документи, що засвідчують особу. Ще раз наголошуємо, комендантську годину запроваджено лише на території міста Одеса з 22 години 00 хвилин 1 травня 2022 року до 5 години ранку 3 травня 2022 року. На іншій території Одеської області режим комендантської години залишається без змін, тобто з 22 години вечора до 5 години ранку. Одеська обласна військова адміністрація звертається з проханням до одеситів з розумінням поставитися до введених обмежень та не порушувати їх. Такі заходи необхідні в першу чергу задля вашої безпеки, що тим самим збереже ваше життя, бо наслідки можуть бути фатальними. Віримо в Збройні Сили України і слава Україні!